Євросоюз вирішив на півроку продовжити санкції щодо Росії. Їх запровадили торік у березні через анексію Криму. Такий підсумок засідання міністрів закордонних справ країн ЄС. Також розширять чорний список російських фізичних та юридичних осіб і донбаських сепаратистів. Міністри мають його затвердити під час наступного засідання, яке відбудеться 9 лютого. Після неприйнятної атаки на Маріуполь я вирішила скликати це позачергове засідання на прохання держав-членів за погодженням із президентом Туском. Я працюватиму над тим, щоб наша позиція була єдиною, і ми застосовували максимум тиску, щоб зупинити сутички і досягнути перемир'я. Мінські угоди й далі мають залишатись основою для ослаблення конфлікту. Крім цього, слід виконувати Берлінську угоду щодо проведення лінії розмежування та відведення важких озброєнь. Якщо ж цей конфлікт загостриться в інших регіонах, ми маємо реагувати чітко і суворо.